Продовжуються заходи з арешту активів, кінцевим бенефіціаром якого є дружина Віктора Медведчука. 18 квітня слідчі головного слідчого управління та оперативники департаменту стратегічних розслідувань Національної поліції у межах кримінального провадження, що розслідується за фактами протиправних дій посадових осіб товариства, кінцевим бенефіціаром якого є дружина народного депутата Віктора Медведчука, провели ряд процесуальних заходів на території Києва та Київської області. За результатами заходів поліцейські виявили близько 100 картин, антикварні речі, 20 швейцарських годинників, золоті та срібні монети, золоті статуетки та інше дороговартісне майно. Сума виявленого майна наразі встановлюється. Офісом генерального прокурора вже готується клопотання про накладення арешту на виявлене майно. Надалі арештовані активи будуть передані в управління до агентства з розшуку та менеджменту активів. Кошти від їх реалізації можуть бути використані для потреб Збройних сил України та відбудови зруйнованої ворогом інфраструктури.